Отже, уявіть собі таку картину. Найвидатніші уми певної нації працюють, але не на власну батьківщину, а на імперію, яка її поглинула. Цікаво, правда? У цьому розборі ми пропонуємо абсолютно новий погляд на дуже складне питання. Ми будемо спиратися на матеріал, який аналізує національну ідентичність, історичне привласнення та такий масштабний концепт, як космізм. Замість звичних сухих фактів ми спробуємо розібратися у прихованих мотивах і механізмах, які, згідно з джерелом, десятиліттями формували долі визнаних геніїв. І тут одразу виникає логічне запитання, а чому, власне, імперії так легко привласнюють чужих науковців та мислителів? Джерело намагається розплутати цю історичну загадку і робить це, прямо скажемо, кидаючи виклик багатьом традиційним наративам. Виникає сумнів, чи справді науковець, який працює на благо великої держави, робить це через щиру відданість, чи, можливо, існують інші, значно прагматичніші причини, пов'язані з елементарним виживанням у домінантному середовищі. Щоб розкласти все по поличках, наш план на сьогодні такий. Спочатку розглянемо парадокс Володимира Вернадського, потім зануримося у нейрофізіологію та ціну геніальності. Далі розберемо тему привласнення інтелектуальної спадщини, після цього поговоримо про космізм як загальнолюдське надбання і наостанок – деколонізація заради майбутнього. Поїхали! Отже, пункт перший. Парадокс Володимира Вернадського. Тут автор нашого матеріалу проводить дуже цікаву межу між двома поколіннями родини Вернадських та їхніми стратегіями виживання. З одного боку маємо батька Володимира Вернадського. Його поведінку текст описує як пасивний психологічний конформізм. Тобто він сприймав навколишній політичний ландшафт просто як даність і робив усе можливе, щоб продовжувати свою наукову роботу в тих умовах, які були. А з іншого боку, його син Георгій Вернадський. Він діяв інакше, активно створював і просував так звану євразійську ідеологію. І згідно з аналізом, саме цей активний наратив сина виявився неймовірно вигідним та об'єктивно корисним для імперської пропаганди того часу. І знаєте, що в цьому найголовніше? Джерело аргументує, що такий пасивний конформізм мав просто величезні наслідки. Через відсутність активної політичної позиції імперські сили змогли легко привласнити історичну спадщину цих діячів. З них буквально виліпили такий собі зручний, покірний архетип, який ідеально вписувався в пропагандистські міфи. Текст стверджує, що це стало потужним інструментом для подальшого поглинення національної ідентичності. Переходимо до другого розділу – нейрофізіологія та ціна геніальності. Ось тут починається щось справді незвичне. Текст пропонує поглянути на історію через призму нейрофізіології, а саме закону когнітивної економії. Відповідно до цього підходу, політичний конформізм Вернадського розглядається не як свідома зрада власного коріння, а радше як така собі вибіркова сліпота. Уявіть, що мозок просто змушений ігнорувати складні політичні чи суспільні питання, відключати зайві емоції, і все це заради того, щоб забезпечити ту саму екстремальну концентрацію для наукових проривів. Тобто виходить, що ціна надзвичайної геніальності в одній сфері – це часто повна відстороненість у всіх інших. Але, як то кажуть, геніальність не скасовує відповідальності. Автор наводить дуже влучне застереження Костянтина Ціолковського. Суть його зводиться до того, що навіть найблискучіші уми не є ідеальними. Інтелект, якщо під ним немає міцного етичного фундаменту, дуже легко стає вразливим до маніпуляцій, перетворюючись на інструмент у чужих руках. Джерело наголошує, ми, звісно, маємо цінувати величний науковий доробок, але сліпо ідеалізувати цих людей чи виправдовувати їхні соціальні помилки – це дуже небезпечний шлях. Рухаємося далі. Розділ 3. Привласнення інтелектуальної спадщини. У цьому блоці джерело розглядає цілу низку видатних імен, чия ідентичність століттями ставала об'єктом маніпуляцій. Починаючи від філософа Григорія Сковороди та Тараса Шевченка, закінчуючи Кирилом Розумовським та геніальним Ціолковським, який, до речі, мав доведене козацьке коріння. Аналіз стверджує, що ці люди опинилися в орбіті імперії не тому, що раптом запалали до неї великою любов'ю, просто їхній інтелектуальний потенціал був поглинутий системою, оскільки можливості для розвитку на власній батьківщині були штучно і систематично знищені. А щоб показати, як ця схема працює на глобальному макрорівні, автор наводить приклад політичних маніпуляцій 1945 року. Пам'ятаєте, коли Сталін домігся окремих місць для союзних республік в ООН? Так от, аналіз підкреслює, що це була абсолютна ілюзія суверенітету. Такий собі геополітичний щит. Він дозволяв використовувати цілі нації просто як мовчазну ширму для просування власної агресивної політики на світовій арені. Отже, розділ 4. Космізм як загальнолюдське надбання.
Якщо ми поглянемо на еволюцію так званої імморталістичної думки, тобто ідей про безсмертя та вихід за межі земного існування, то побачимо дещо цікаве. Від античних міфів про Прометея чи Гільгамеша, через філософів епохи просвітництва і аж до сучасної наукової фантастики, джерело доводить – це прагнення є абсолютно універсальним. Це не якийсь ексклюзивний винахід конкретних мислителів якоїсь однієї держави. Це органічне, загальнолюдське надбання, над яким століттями працювали найкращі уми людства. І ось тут розкривається надзвичайно гострий концептуальний контраст. Текст порівнює дві космічні програми. З одного боку програма США, яка керується орієнтованою на майбутнє мрією про свободу та безмежний простір, а з іншого – радянська програма. Відповідно до джерела, швидке згортання місячних амбіцій в СРСР після 1969 року було не просто якоюсь технічною проблемою. Це продемонструвало глибинний системний страх тоталітарного суспільства перед виходом за межі власної жорстоко контрольованої земної матриці. І нарешті 5-й розділ – деколонізація заради майбутнього. Щоб вирватися з цього кола і не допустити інтелектуальної капітуляції в майбутньому, автор матеріалу пропонує 3 фундаментальні кроки. Перше – повністю декомунізувати та деколонізувати історію від нав'язаних наративів. Друге – сміливо повернути спадщину тих геніїв, які були безпідставно привласнені. І третє – використати весь цей потенціал для побудови нового суспільства. У тексті ця концепція красиво називається «цивілізація нетлінної святості». Чому це так важливо? Бо кінцева мета, як описує джерело, виходить далеко за межі простої історичної справедливості. Амбітне бачення полягає в тому, що повернення власного інтелектуального потенціалу дозволить нації стати справжнім цивілізаційним двигуном. Замість того, щоб вічно борсатися в старих образах, пропонується стати силою, яка надихає, і виступати на світовій арені як рівний партнер, здатний консолідувати навколо себе прогрес. До речі, наприкінці документа є такий чудовий поетичний уривок, який емоційно підсумовує всю філософію тексту, що всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись, сотворяйте новеє у згоді і пірнете в безмежність сузір'й. Це дійсно палкий заклик до людської єдності, міжкультурної злагоди і спільного, нестримного прагнення досліджувати космос. Тож, завершуючи цей розбір, давайте подумаємо, як саме справжнє розуміння нашого минулого може відкрити безмежний потенціал космічного майбутнього. Матеріал, який ми сьогодні розглянули, підводить нас до однієї думки. Звільнивши наукову спадщину від чужих наративів і повернувши правду про своє коріння, можна дійсно розкрити масштабний цивілізаційний потенціал. Зрештою, розбираючись із минулим, ми не просто виправляємо підручники. Ми закладаємо фундамент для тих, хто будуватиме завтрашній день.